випадково. Чому ви мене випадково? Thank you.
Ну, перші тексти я вчора чув в Сумах, діти співали. Я вам скажу, теж красиві гімни. Красиві, хороші. Два стовпчика останніх замінено, оце, я скажу, два перші, і два вони співали в старому, в старому варіанті. Красиво теж, там нічого поганого немає. Я б його, мабуть, оставив. Це задовгі воно. А? Ну, що воно задовгі, так, коли скоротили. Ну, не так довго, там теж два. Це сукрашений варіант він проспівав. А там ще два стовпчика невеличких по 4 стрічки. Добрий був гімн, я в перший раз почув. Сума, як